У Деснянському територіальному центрі соціального обслуговування з'явився легковий автомобіль для перевезення осіб з інвалідністю, в тому числі візочників. Раніше такої можливості не було, каже водій Михайло Бибко, який вже 10 років працює у центрі. До цього дня він водив «Жигулі». Та машина була не обладнана, так що ми інвалідів, людей з обмеженими можливостями, ми перевезти не могли, ми їх не возили. Ми тільки могли перевозити тих, які могли самі сісти в автомобіль і поїхати. А тепер ми будемо їх возити. Свого часу соціальні працівники розповіли про своє бажання мати спеціально обладнаний автомобіль народному депутату Сергію Березенку. А сьогодні він вручив директору центру ключі від сучасного мінівену, про який так мріяли у центрі. Такий автомобіль, щоб він був і легковий, і міг підняти там понад 600 кілограм, і міг перевезти людину, яка на милицях, чи не може ходити. За словами директора центру Світлани Носок, тепер, окрім соціальних послуг, маючи такий автомобіль, вони зможуть надавати ще й транспортні послуги. Ми вивчали питання, вивчали пропозиції, оскільки обслуговуємо людей, які обмежені своїм рухом, які є маломобільними, які самостійно не можуть добратися до місць громадського призначення, до вирішити життєво важливі питання. Тому ми звернулися з пропозицією про отримання, про нам закупівлю такого автомобіля. Всі разом гості і господарі територіального центру оглянули новий транспорт сертифікованим сучасним обладнанням. Представник української фірми, яка займалася переоснащенням, каже, їздили навіть до Німеччини, аби зробити все на найвищому рівні. Завезли чоловіка в коляску, да, і зафіксували саму коляску ремнями, щоб вона нікуди не двинулась. В процесі движення автомобіля, щоб коляска стояла жорстко. В такому виді можна їздити водитель плюс 4 пасажира і возить якийсь багаж. Вартість авто 748 тисяч гривень. За сприяння народного депутата Сергія Березенка з Фонду соціально-економічного розвитку на його придбання виділено левову частку суми – більше 726 тисяч гривень. На сьогодні, за цей рік, ми змогли опрацювати це доручення і змогли придбати такий автомобіль і облаштувати його, до речі, в Україні нашими фахівцями, який унікальний, бо це не мікроавто, а це легковий автомобіль компанії Renault, який повністю відповідає всім європейським і світовим стандартам, де людина, якій будуть надавати соціальні послуги, яку треба буде перевезти з одного об'єкта до іншого, буде знаходитись в тих умовах, як це є в цивілізованому світі. В територіальному центрі на обліку перебуває більше 1700 осіб. З них близько 500 – люди з інвалідністю. 253 людини без сторонньої допомоги пересуватися не можуть. Відтепер будь-кого з маломобільних підопічних при потребі можна буде доставити до лікарні чи в іншу установу.